Дві жінки та один хлопець, які дістали поранень внаслідок обстрілу Комишувахи, перебувають в одній з лікарень Запоріжжя. Туди їх доставили у важкому стані. Ще одна травмована жінка після обстеження продовжує лікування вдома, розповіла Суспільному речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко. Нагадаємо, військові РФ обстріляли селище Комишуваха Запорізької області 2 червня о 12:25. За словами голови Комишувайської громади Юрія Карапетяна, ворог застосував реактивну систему залпового вогню «Град». Дві ракети влучили поряд із річкою, одна розірвалась біля багатоповерхівки. В результаті дві жінки 44 та 77 років загинули. Ще четверо людей дістали поранень. Ми бачимо, що пошкодження незначні, тому що це касетні снаряди, вони не надають таких руйнувань, але вони завдають дуже великі втрати для людей. Жінка 79-го року народження, на початку війни вони евакуювалися, вони з села Жовтокруча виїхали з нашої території, повернулися оформляти спадщину і, на жаль, ми втратили. Вона мала закінчити свої справи і повернутися назад до Полтавської області. Якщо брати, звідки вони летіли, то це з сторони Васильівки. Житель Комишувахи Віктор Грабко каже, на цьому місці часто відпочивали мешканці будинку. Касета від ворожого снаряду розірвалась в 10 метрах від них. Ну як було, лежу, віддихаю, приїхав з огорода, лежу, віддихаю, десь почала перво. Коли раз один зрив, ну думаю, може це ПВО сработало, коли друге як дало, все темно, все чорне. Зрив. Моя квартира якраз, два вікна розбиті.